Патріотичну ходу Черкасами влаштували борці за долю Холодного Яру. Активісти хочуть, аби унікальна територія із історичними, природними та археологічними пам'ятками нарешті отримала статус національного природного парку. Або чим загрожує зволікання, знає Ольга Скорик. Холодний Яр – національний парк! Холодний Яр – національний парк! Із такими закликами патріотична хода рухається Черкасами від Богдана Хмельницького до Соборної площі. Це незабутня історія, це і гайдамаки, і незабутній подвиг Холодноярської республіки. Я впевнений, що треба відроджувати просто цю місцину. Вона як серце України, можна сказати, сміло. Скільки знаменитих людей там було і скільки полягло на тій землі за Україну. Холодний Яр – унікальна територія, кажуть фахівці. За кількістю археологічних, історичних і наукових об'єктів посідає перше місце в Україні. Їх тут понад 150 тільки найменувань. У Холодному Яру збереглося багато і червонокнижних рослин. Тільки тут, на рівнині, росте гірський підсніжник складчатий. Якщо трошечки спізнитися, ми можемо щонайменше половини того всього не застати буквально через декілька років. Оскільки відвідування зараз туристами мало контрольоване, оскільки деякі види господарської діяльності там несумісні із збереженням цих історичних, культурних, археологічних і природних пам'яток. Активісти вже з десяток років борються, аби Холодний Яр таки отримав статус національного природного парку. Та найперше на заваді цьому кажуть лісівники. Що вони просто не зацікавлені в тому, щоб хтось інший заходив на територію, яка їм належить, уже якою вони розпоряджаються вже впродовж багатьох років. Можливо, це через якісь острахи, що зміниться, скажімо так, підпорядкування цієї території. Інформація була, що і місцевих жителів вони налаштовують проти цієї ідеї, проти цього проєкту. І зараз вже настав час, коли ми маємо об'єднатися, взятися за руки заради збереження Холодного Яру як патріотичного символу всієї України. Активісти вже готують відповідне звернення до президента України, а за тиждень планують влаштувати ще й холодноярський велопробіг. Холодний Яр – національний статус! Холодний Яр – національний статус! Слава Україні! Героям слава! Ольга Скорик, Ігор Неділько, Віка Новини.